Друзі, всім доброго ранку. Я тут запізнююсь, необхідно ще висушити волосся. Хочу показати вам, що збираю Алісі на обід, на перекус в школу. Я ж, напевно, вам ніколи і не показувала. Тут бутерброд з яйцем, ковбаса. Аліся не любить оті всі намазки, якісь сири, тому я ніколи її нічим не мащу цей бутерброд. Просто так роблю, складаю. Потім це печиво. І ще ось тут кексик. Оце, яке я вчора купувала, пам'ятаєте, показувала. Взагалі, ну, коли що є. Іноді кладу сюди банан, якщо влазить, ну, невеличкий сюди влазить. Банан або яблучко можу порізати. Зараз немає в мене ні банана, ні яблучка, тому кладу ось це солоденьке, тому що вони потім там можуть між собою обмінятися. Тому кладу, буває, печиво, і сьогодні ось буде кексик, буде чим помінятися. І вони завжди так роблять. Тож, ось так виглядає ланчбокс. І ще наливаю їй водичку зранку. Бачила, який в мене рушничок є? Далі зайшла в магазин Пепко, щоб подивитися, що є новенького з одягу, може щось купити. Це знайшла для Аліси костюм, зняла, щоб показати їй потім, показала, їй дуже сподобався, сказала, що треба купувати. Далі футболка оця, яка з полоничкою, також мені сподобалась. Розмір тільки трішки більше, ніж Аліса, але вона любить оце таке оверсайз, все, що висить. Всі інші речі, які світлі, вони на більш маленьких дітей, тому нічого я більше для Аліси тут не знайшла, пішла далі подивитися, що ще є. Сковорідки максимально коштує 11 євро. Ще я внизу побачила, що є кришки, але я не знаю, чи це до цих сковорідок, чи не до цих. Вартість 7 євро. Минулому році шукала диспенсер для лимонаду, тому що дуже багато і часто його робили, і не знайшла. А тут він з'явився за 6 євро. Я дуже обожнюю всі ці дрібнички для дому. Я, пам'ятаєте, знімала в китайському магазині, в нашому улюбленому. Там взагалі такий неймовірний вибір для дому всяких речей цікавих. Далі я знайшла вазу. 3-4 євро максимально. Ну, можна вибрати. Вона така дуже простенька, без викидонів там якихось, звичайна ваза. Я втомилася трішки сьогодні, тому що дуже багато бігала по Аліканте і спека на вулиці, але мені подобається, яка зараз погода. Ще не дуже спекотно, ще нормально. Де тінь, там приємний такий, приємна прохолода, ще вітерець, а на сонці, звичайно, що спека, і можна йти і засмагати на сонці, на пляжі. Я трішки підгоріла, бачу, і ось ця зморшка. Мені потрібно все ж таки купити окуляри. Я не можу підібрати для себе модель нормальну, мені все воно не подобається, але потрібно, напевно, обрати хоча б щось і захищатись, тому що бачу, що зморшки з'являються, і потім, навіть коли я приходжу додому, вони, ну, все одно їх видно. До речі, найголовніше, що трапилось, і чому немає в мене зараз і настрою, ну, не те, що це якось вплинуло на мій настрій, але в мене просто голова забита зовсім іншими думками і не хочеться, ну, нічого зараз знімати так активно. Я бігаю і не думаю про те, що от зараз би зняти там якийсь момент або розповісти вам щось, тому що завжди голова забита саме цією, цим питанням. Не скажу, що прям проблема, цим питанням. В нас є 6 днів, щоб знайти кімнату. 17 травня ми повинні будемо виїхати з цієї кімнати. Склались деякі обставини. Буває, плануєш своє життя і думаєш, як краще тобі зробити в майбутньому. Ось ми запланували, що ми знімемо житло, квартиру саме в червні, коли приїде Женя. І трималися цього плану, відкладали гроші там, ну і розуміли, що ми будемо винаймати, вже шукати житло ближче до червня, а потім стались деякі обставини, через які нам зараз доводиться шукати житло, саме кімнату, зараз і виїжджати вже 17 травня з цієї кімнати. Дуже швидко, але, ну, то не від нас залежить взагалі. Бачите, як життя, воно дуже мінливе, дуже несподіване, і буває, воно тебе підштовхує, напевно, може, до чогось кращого.
не може, а саме до чогось кращого, це 100%. Але бачите, який дуже швидкий темп. Необхідно мені знайти зараз кімнату за такий короткий термін. Женя приїжджає 17-го числа, і він приїжджає вночі, а нам потрібно виїхати зранку. Ось, ну зараз будемо когось просити, хто б зміг допомогти мені перевезти речі поки що до, ну, до наших друзів, поки що, напевно. Там сусіди, там ще щось. Може, до того часу ми знайдемо кімнату і буде куди переїхати. Просто в нас є план Б, що можна до кого піти, якщо що, якщо ми не встигнемо знайти ту кімнату і де можна переночувати. Але, ну, все ж таки, нас же не будуть там тримати довго, необхідно все швидко шукати. І, ну, тут розумієте, яке питання з кімнатою. Ось ця кімната нас влаштовує повністю. Чому? Тому що, ну, достатньо тут місця, є ліжко, хоча воно і маленьке, але, ну, ми на ньому спимо якось, ну, нічого страшного. Є де постелити матрац, якщо приїде Женя. І тут, ну, така ситуація, що ми не знаємо, чи залишиться, може, Женя на Ібіці, а може приїде сюди. І... Тож я шукаю зараз кімнату так, щоб можна було проживати, ну, нам, сім'єю, і Жені, двом дорослим і Алісі. Ось так. Ну, знаєте, це не дуже легко знайти, тому що кімнати є, їх багато, і в різних, ну, місцях по Аліканте можна знайти, де тобі зручно, там і до центру ближче, або від центру подалі. Можна обрати, але нам потрібна така кімната, щоб була велика, щоб було ліжко повноцінне, і можна було, якщо що, розстелити матрац і поспати там, а може просто ліжко ще одне купити. І... Ну, коротше, щоб було 3 спальних місця. Так, ви мене зрозуміли. І мені подобається, є такі кімнати, які з окремим санвузлом, або балкон є. Ну, тобто, це вже такі якісь плюси квартир, плюси кімнат. І їх потрібно шукати, це не так швидко. Це, ну, не за 6 днів знайти її можна. Хоча, може, мені пощастить, і я таку знайду. Але я думаю, що я буду погоджуватись взагалі на... Я буду погоджуватись на ту пропозицію, яка буде, і в мене не буде часу, якщо чесно, обирати, чи хочу я ту кімнату, чи не хочу. Напевно, доведеться просто погоджуватись на те, що буде. Ціни плюс-мінус, зараз я дивлюсь, такі самі, як і на цю кімнату. Ну, за цю ми платимо 280, ну і плюс комунальні платежі. А на ринку зараз дивлюсь, що 350. Є за 445, велика кімната, і це вже все включено в цю вартість. Це інтернет, світло, вода, ну все. Просто платиш кожного місяця 445 євро і живеш. Тож, сьогодні таке відео, більш просто розмова про наші новини, про наші справи. Я дуже сподіваюся, що у вас все добре і... спокійно, більш-менш, я дуже на це сподіваюся. Хочу побажати вам всього найкращого, бережіть себе, своє здоров'я, своїх рідних. І до зустрічі у нових відео.